А яку мені музичку знайти, я не знаю. Ось я сняла, він так сюди попав. Ну так. Да. Сюди попав. Дебіл. Чокнута людина, ну що скажеш, їбанута. Не їбанута, а йобнута на голову. Він уже дрочив членом своїм. Ага, да. А я не знімаю. Я тільки фоткаю тебе. І викладу в інстаграм, та ти обнімайся з деревом і напишу трахання люньки з деревом. Хорошо, що я собі телефон беру до баби. Буде йому не переливки. Буде і ще змонтирую і там де Люня. А.